Починаємо ми з Мінська, де відбувається засідання тристоронньої контактної групи з урегулювання ситуації на Донбасі. Звісно, ми чекаємо на якісь конкретні домовленості, які б наблизили перемир'я на сході нашої країни. Принаймні, у прес-службі Збройних сил України прогнозували, що сьогодні тристороння контактна група вирішить долю демілітаризації Широкиного. Про результати зустрічі дізнаємося від нашого кореспондента Андрія Гетьмана. Він зараз перебуває у Мінську. Андрію, добрий вечір. Що зараз відбувається в білоруській столиці? Чи виходили представники груп до журналістів? У Мінську у ці хвилини триває засідання контактної групи у розширеному форматі, тобто це Україна, Росія, ОБСЄ і залучення представників ЛНР та ДНР. До журналістів ніхто не виходив, робота дуже напружена. Переговори розпочалися о 5:18 за місцевим часом, відповідно тривають вже 5-ту годину поспіль. І варто відзначити, що ніколи засідання контактної групи тут у Мінську не тривали так довго. Як правило, десь о 7-й вечора до журналістів виходив представник ОБСЄ, розповідав, в яких питаннях вдалося досягти прогресу, а які теми перенесені на наступний раз. І те, що переговори тривають так довго, дають підстави сподіватися, що сьогодні оголосять про якісь конкретні результати. Як відомо, що президент України доручив українській делегації домовитися про створення буферної 30-кілометрової зони. Тобто таким чином, що з Широкиного мають бути виведені війська, однак Маріуполь у цю буферну зону не потрапляє. Також президент України вважає, що необхідно відвести зброю калібром менше 100 міліметрів, тобто це танки, відповідно артилерія та міномети. І ця ініціатива Києва, вона відгукується з пропозицією, яку розробляли тут у Мінську 2 тижні тому, коли узгодили документ про відведення зброї калібром менше 100 міліметрів. Однак цей документ не підписали, офіційно не кажуть, хто був проти, однак можна здогадатися, кому це вигідно, оскільки сепаратисти протягом останніх 2 тижнів значно збільшили обстріли нашої території. І ще варто відзначити, що в літакові до Мінську наша знімальна група зустріла Олександра Хуга. Це заступник спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. Це людина, яка постійно перебуває на лінії розмежування. І можна припустити, що Олександра Хуга запросили сюди в Мінськ, щоб він дійсно розказав, що відбувається зараз на Донбасі. Отже, поки інформації нової у нас немає і про що домовились в Мінську, дивіться у наступних випусках фактів. Ми дякуємо вам, Андрію. Нагадаю, це був Андрій Гетьман, який стежить за зустрічю тристоронньої контактної групи у Мінську.